Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Зараз ми поговоримо про таку важливу тему, як так працевлаштування в Дніпрі, де знайти роботу, на яких платформах, на що звертати увагу, про сфери, які зараз потребують так нових працівників. Сьогодні в наших гостях Анжела Барбір, керівниця відділу по роботі з клієнтами Work.ua. Пані Анжело, я вас вітаю. Ну що, будь ласка, розкажіть, яка наразі ситуація, так по тим цифрам, які маєте стосовно роботи в Дніпрі. Доброго дня, Анна, доброго дня всім. Ми з України, з Work.ua, і так зараз поділюся з вами тією ситуацією на ринку з працевлаштування, яку бачимо ми на проєкті Work.ua. Ну що казати, звісно, що коли почалася ця жахлива війна, то ситуація змінилася, і кількість вакансій, нових вакансій на проєкті Work.ua, вона значно впала. Якщо казати про перші тижні війни, то щоденно у нас додавалося близько 10-15 нових вакансій. Це дуже мало, ну, звісно, якщо порівнювати з довоєнним часом. Але вже зараз ми бачимо, що ситуація трохи потроху стабілізується. Ми розуміємо, що люди призвичайлися жити навіть у такі часи, і це потрібно робити, щоб розвивати нашу економіку. І ми бачимо, що роботодавці зараз починають працювати, і наразі вже близько 40-60 нових вакансій на день з'являється. Тобто ми побачили зріст у приблизно у 4-5 разів у порівнянні там з першими тижнями після війни, і ми вважаємо, що це дуже, дуже гарна статистика. Ще хочу сказати, що у місті Дніпро, все, що я казала, це було про місто Дніпро, і зараз у місті Дніпро ми взагалі маємо більше, ніж 500 актуальних вакансій. Знову ж таки, якщо порівняти з довоєнним часом, це набагато менше, але у нас є така важлива новина з сайту Work.ua. Ми повністю змінили принцип розміщення наших вакансій. І якщо раніше вони розміщувалися один місяць, то зараз вакансії розміщуються на сайті 7 днів або один тиждень. Ми це зробили усвідомлено для того, щоб вакансії були максимально актуальними, щоб шукачі бачили саме ті вакансії, які наразі потребують такого термінового закриття. І саме тому кількість вакансій вона зменшилася ще якраз завдяки цьому, але ми точно розуміємо, що як і роботодавці, вони зараз не конкурують з іншими вакансіями, які не актуальні, так і шукачі, вони мають змогу відправляти свої резюме саме на ці вакансії, як я сказала, котрі зараз найбільш актуальні. І це, ми вважаємо, що це дуже добре і дуже допомагає як пошуку роботи, так і пошуку працівників. Також я бачила, ви створили телеграм-канал. Так, дякую за запитання, хотіла про це розповісти. Ми створили телеграм-канал, називається він «Робота у Дніпрі Work.ua». Це наш офіційний телеграм-канал, куди ми додаємо кожен день найсвіжіші вакансії з Дніпра. Тобто будь-який шукач, будь-яка людина може приєднатися до нашого телеграм-каналу та побачити там самі актуальні вакансії з Дніпра, ознайомитися з компаніями, які ці вакансії пропонують, ознайомитися кратко з умовами праці. А якщо вже вакансія сподобалася, то можна за посиланням перейти безпосередньо на сайт і чи зателефонувати роботодавцю, чи відправити своє резюме. Ми також розуміємо, що телеграм-канал, в цілому телеграм зараз став не просто вже месенджером, а таким швидким, мабуть, якщо можна його так назвати, інтернет-браузером, де можна знаходити всю інформацію, а не тільки спілкуватися з рідними та друзями. І саме тому ми розуміємо, що там буде дуже зручно знаходити от швидку вакансію. Наразі ти її побачив, якщо вона тобі сподобалася, ти можеш вже відправити на неї своє резюме, і ми хочемо таким чином допомагати нашим шукачам знаходити роботи дуже швидко. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, там всі перевірені вакансії з сайту Work.ua, я думаю, що ми, може, зможемо там посилання додати десь на нього, щоб і шукачі, і всі, хто схоче, мали змогу приєднатися. Скажіть, будь ласка, на що варто звертати увагу так в оголошенні вакансії, аби не потрапити на якісь недобросовісні об'яви? На що варто звернути увагу? Зрозуміла. Дивіться, по-перше, я б сказала, ключове
нове, потрібно користуватися саме перевіреними ресурсами. Ну, звичайно, це ті популярні сайти з працевлаштування, якими люди користуються зазвичай. Звісно, що це ну, наш проєкт Work.ua, який є найбільшим сайтом з працевлаштування в Україні. Є також інші гарні ресурси. Це і проєкт Роботи.ua, і проєкт Job.ua. Це офіційні сайти, де знаходиться перевірена інформація. Якщо люди користуються телеграм-каналами, то також моя особиста рекомендація – це саме обирати телеграм-канали, які від офіційних ресурсів публікують свої вакансії. Ну, таким чином кожна людина зможе себе захистити. Що, на що звертати увагу безпосередньо у самій вакансії? Звичайно, на те, щоб це була ну, якась нормальна, адекватна компанія. Якщо це буде відома компанія, то тут все зрозуміло. Якщо це якась компанія, назву котрої ви шукач не знає, то я рекомендую її, наприклад, перевірити у тому ж Гуглі, прочитати по неї, дізнатися трохи більше, зрозуміти, чи існує вона, подивитися про неї відгуки. Додатково потрібно ще звертати увагу на умови, які описані в вакансіях. Ну, тобто, якщо вакансія нормальна, в неї будуть нормальні умови і буде досить швидко зрозуміло, що саме потрібно робити працівнику. Ще потрібно аналізувати рівень зарплати, бо якщо рівень зарплати буде занадто високий, ну таке теж буває, у порівнянні з іншими вакансіями, ну це може бути дивним і тому теж краще перевірити, ну по-перше, за все компанію, котра ці вакансії розміщують. Ну а якщо все ж таки ви там відправили своє резюме, а вакансія у вас ну, вона вас трохи хвилювала, то коли вам роботодавець зателефонує, будь ласка, задавайте йому якомога більше конкретних запитань, щоб ви зрозуміли, що це саме реальна робота, а не шахраї. Ну, я впевнена, що все буде добре. Скажу, що ще додатково, що на Work.ua наші вакансії всі перевіряють модератори, тож ми теж впевнені, що більш ніж 99% вакансій – це нормальні перевірені вакансії. Скажіть, будь ласка, зараз які сфери найбільше так шукають працівників собі? Ну, дивіться, якщо казати про найпопулярніші запити серед як шукачів, так і роботодавців, то це сфера торгівлі. У нас дуже популярні зараз вакансії продавця-консультанта, менеджерів з продажу. Ну, окрім цього, потрібні водії, потрібні адміністратори і бухгалтери. Це отакі найпопулярніші позиції на зараз ну, у сфері працевлаштування. Ну, і ми можемо, мабуть, так казати, бо наш сайт, ну, він ринок повністю, ну, так покриває, так скажемо. От. І, звичайно, залишається дуже популярною IT-сфера, бо вона може працювати у будь-який період часу. І так що IT, вакансії IT-розробників, IT-тестувальників, вони є популярними і зараз. Ну, мабуть, я ще додам про віддалену роботу. Зараз у нас у місті Дніпро 20% вакансій – це віддалена робота. І, звичайно, що там багато вакансій саме IT-спеціальностей. Але, крім цього, люди шукають дуже різні професії, тож віддалено можна працювати і бухгалтером, і адміністратором, і шукають і блогерів, і ведучих прямих ефірів. Я впевнена, що роботу 100% наразі можна знайти. Так, це стало, ну, на жаль, це стало важче, ніж було у довоєнні часи, але той, хто шукає, той обов'язково її знайде. Я в цьому впевнена. І хочеться від вас кілька слів про те, щоб люди працювали, якщо є так змога, так для того, щоб наша економіка українська підіймалася. Анна, 100%. Я думаю, що вже дуже багато людей чують про те, що дуже важливо, щоб зараз економіка запрацювала, бо Україні потрібен грошовий обіг, потрібно, щоб ми допомагали ну, не тільки волонтерствам, а саме, щоб економіка працювала таким чином, щоб і країна могла вистояти, щоб ми допомагали нашим Збройним силам. Тому я особисто від себе призиваю кожного, хто може зараз працювати, будь ласка, працюйте, якщо у вас немає роботи, приходьте на проєкт Work.ua, приходьте до нас у телеграм-канал, робота є, так, ситуація змінилася, її знайти важче, але, як я вже сказала на початку цього прямого ефіру, ситуація з кожним днем покращується, вона реально стабілізується, і ми розуміємо, що далі буде ще більше і більше вакансій. Тому, будь ласка, шукайте роботу і
Я впевнена, що кожна людина може працювати на своєму фронті. Таким чином ми будемо допомагати країну, нашій Україні. Ми обов'язково переможемо і все буде Україна. Дякую вам, слава Україні. Хочу також від себе додати про те, що зараз у Дніпрі дуже багато переселенців, так, з міст, де тривають бойові дії. І якщо навіть у вас є роботи, у вас все добре, було б добре, якщо ви за допомогою таких платформ, як, наприклад, так, Work.ua, допомогли знайти роботу, наприклад, там переселенцям, тих, хто потребує. Так, звичайно, зараз складно з роботою і, так би мовити, знайти зручний кабінет з комп'ютером, де буде вам комфортно працювати, складніше. Однак завжди є робота, там, наприклад, так, для чоловіків фізична. Будь ласка, допомагайте один одному, працюйте. Ми всі справді у кожного, як так Анжела сказала, у кожного свій фронт. Я з цим погоджуюся. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була керівниця відділу по роботі з клієнтами Work.ua Анжела Барбір. Говорили про працевлаштування, про роботу в Дніпрі, яка наразі ситуація, чи більше-менше вакансій. Власне, ви про це все почули. Я дякую вам за увагу. Все буде Україна. Бувайте!